Volkswagen представляє компактний позашляховик з гібридним двигуном. Це амбіційне завдання, але ми хочемо відновити любов Америки до Volkswagen, і ми віримо, що ми це зробимо. Фірма покладає надії на новий «Бітл», автівка нагадує класичного «Жука», і на новий енергоефективний Volkswagen Passat. Американські автовиробники обирають інший шлях. Потужність, згідно з логікою компанії Ford, це габарити. Що більше, то краще. Розмір має значення у США. Легкі вантажівки Ford очолюють продажі в США вже 32 роки. А ми не виготовляємо таких вантажівок. Це засвідчує, наскільки наші ринки різні. І гадаю, ми можемо чогось тут навчитися. У 2015-му німецькі автовиробники штурмували головні позиції в преміум-сегменті. Переможцем став BMW, продажі якого у США зросли. Автоконцерн з офісом у Мюнхені гнучко реагує на динаміку ринку, особливо, що стосується інтернет-зв'язку в автівках. Ви можете під'єднатися до свого бізнес-щоденника, до стріму музики, до Google карт та Google інформації. Можливості збереження даних поки немає, але перші кроки в цьому напрямку вже робляться, і ми запустили чимало додатків для цього. BMW та інші німецькі автовиробники очікують зростання продажів у США і цього року.